вже ми вас чекаємо. Люди приєднуються, махають, шлють нам сердечки, пишуть доброго вечора. Любі друзі, я хочу вам так. Хочу вам представити, сьогодні нам майстер-клас буде проводити майстриня Петриківського розпису Лілія Горбель. Пані Лілія, прошу вас, от Петриківський розпис, він настільки чарівний, що мені здається, коли людина один раз спробувала, потім вже неможливо зупинитися, да? Все малюється і малюється. Скажіть, будь ласка, як ви закохалися в Петриківський розпис? Ну, моє малюванням захоплення, воно розпочалось дуже давно, напевно, десь 10 років тому. Розпочалось саме з мандал. Я малювала мандали і олівцями, і в графіці, а потім я відчула, що потрібно приєднати нашу національну складову. І я заглибилась в Петриківський розпис. Мене настільки це захопило, що все, я вже більше 3 років малюю тільки Петриківку. Вау, вау, вау! Це насправді чудово, тому що я багато бачила саме мандал, да, українських, можна так сказати, да, намальованих Петриківським розписом. І це, до речі, насправді дуже гарна практика малювання саме котячим пензликом. Так, котячим пензликом малюють тільки українці, ще трішечки китайці, але китайці не малюють, вони роблять ним свою каліграфію, а малюють тільки українці і тільки Петриківський розпис. Отже, якщо ви вже взяли в руки кошачку і вже малюєте, це вже буде Петриківський розпис. Вау, вау! Це, до речі, цікава інформація. Дякую вам, Бо тому зараз що я дуже не багато знаю. суперечок, Да. і ось новачки, вони питають, а це Петриківка, а це Петриківка. Якщо ви малюєте кошачкою, це вже Петриківка. Супер, дуже гарна відповідь. Любі друзі, я хочу ще вам раз нагадати, да, що ви можете в процесі запитувати, писати запитання, і пані Ліля вам відповість. І ще один такий момент, дивіться. От зараз на нижньому екрані йдуть повідомлення, да? Коли ви будете малювати, вам буде незручно, це трішечки буде вам заважати, тому ви ось так от пальчиком тицніть там на повідомлення, і вони зникнуть, і вам буде зручніше. Добре? Я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, сьогодні, я вже анонсувала, але хотіла, щоб ви сказали, що ви сьогодні будете малювати на майстер-класі? Ми будемо малювати на тонованому папері. На тонованому папері це доволі складно малювати, але ми сьогодні візьмемо базовий білий колір. Якщо хтось не придбав тонованого паперу, не має під рукою, може малювати на білому, але тоді вже не візьме не білу фарбу, а будь-який улюблений яскравий колір, окрім білого, жовтого чи пастельних тонів. Можна взяти червоний, синій буде яскраво. Я зараз переключу екранчик і покажу зразки саме на тонованому папері або на білому. Чудово, чудово. І я думаю, що це буде здорово, якщо ми вже почнемо майстер-клас і в процесі будемо розмовляти, тому що час плине і хочеться встигнути. Так? А я поки пані Ліля буде переключатися, да, я вам хочу анонсувати. Сьогодні насправді підготували такий сюрприз для вас, для тих, хто зараз спостерігає, да, за нами, хто зараз з нами в прямому ефірі. Хочу вам сказати, що завтра в Open Art Academy стартує марафон, який так і називається «Петриківська мандала». І для учасників прямого ефіру такий буде подаруночок, да? Для вас
буде знижка на приєднання до цього марафону 10%. Тому кому цікаво, да, будь ласка, напишіть у приватні повідомлення в академію. От, і ми вам після ефіру надішлемо промокод, за яким ви зможете долучитися зі знижкою 10%. Вау! Вау, вау. Пані Ліля, передаю вам слово. О, це Дякую. чарівно. Дякую. Вау. Це ми малювали ось сьогодні мандалу душі. Саме в двох тонах. Ух ти. У кожного вийшла своя індивідуальна мандала. Я як-небудь в сторіс покажу, які в нас роботи вийшли. Це ось, бачите, на зразок саме, що можна зобразити на білому папері. А ми сьогодні попрацюємо з тонованим папером. Я просила розмітити ось таке коло, воно не складне. Якщо хто не розмітив, ну, дивіться, насолоджуйтесь, задавайте питання. Так, і тут є вже запитання, чи буде цей ефір у запису. Так, цей ефір буде записаний, і він буде в аккаунті Open Art Academy, ви зможете долучитися і малювати. Я набираю білу фарбу. Фарба у нас у баночці зазвичай дуже густа. Скажу, що це гуаш. Зразу попереджаючи питання. Це гуаш. Вона найкраще підходить для петриківського розпису. Я беру ось таку пласку палітру. На пласкій палітрі легше всього розмішувати. Фарба нам знадобиться десь як 2 горошинки. Ось так. Пензликом ні в якому разі не вимішуємо. Котячий пензлик, він дуже тендітний, їм вимішувати не можна. Взагалі пензликом мішати не потрібно, бо це псує пензлик. І ось так гарненько, це важливо, гарненько розтираю фарбу до консистенції рідкої сметанки. Ще я кажу, консистенція тоненьких млинців, кому що ближче. Так, смачненько. Тобто ви трішечки додаєте водички, да? Я вмочаю мастихін або будь-яку лопаточку можна взяти у водичку і ось цим мокрим мастихіном розтираю. Розтираю, щоб не було комочків, щоб фарба була однорідної структури. Ось дивіться, я нахиляю палітру, не знаю, видно чи ось так буде видно. І вона... Так, видно. І вона... Іноді різкість міняється, да, але видно. І вона вибачте, ледь-ледь тече. Ось така консистенція фарби повинна бути. Палітра біла. Так, це найважливіше. Якщо ви на початку гарненько вимісили фарбу, у вас обов'язково все вийде. Якщо десь щось не домісили, то з пензлика будуть сходити комочки, що буде заважати в роботі. Або якщо фарба загуста, то вона буде сходити з пензлика нерівномірно, це не страшно, просто додаємо водички в процесі роботи. А якщо зарідка, то додаємо трішечки фарби. Так, отже, приступимо. Гарненько розтерли. Мастихінчик я витираю, і коли працюю, завжди під рукою серветка, коли працюю в декількох кольорах, тоді ось так витерла і набираю іншу, і знову вимішую. Кошачка. Кошачка, ось вона сухенька, така волохата. І перш, що потрібно зробити, це її змочити. Я просто вмочаю водичку і прибираю вологу. Все, пензлик готовий до роботи. Так, вмочаю з усіх боків, гарненько набираю. Працювати почнемо з середнього, самого центрального кола. Я на кожний промінчик
одягаю зернятко. Це саме зернятко. Ще схоже на крапельку водички. Або на зернятко. Але в Петриківському розписі називається саме цей елемент Саме зернятко, да? так. І я саджаю ці 8 зерняток. Чому 8? Зазвичай мандала ділиться на 8. Це таке сакральне число, що символізує безкінечність. На даному етапі можна навіть загадати бажання. Далі я роблю ось таке зернятко, воно трішечки нахилене і називається криве зернятко. А друге зернятко буде назустріч. Вони ніби обіймаються. Ось так. Що цікаво, не буває однакових мандал. Довіряйте вашій руці. Можливо, у вас зараз виходить інша мандала, і це прекрасно, бо це відбиток вашої, саме вашої творчості. І у тих, хто повторює за мною, Так, і у тих, хто додає своє. Малюночок можна повертати, як вам зручно. Я поки що не кручу, щоб вас не збивати. Ось така. І дивіться, чим мені подобаються мандали. На будь-якому етапі, зупинившись, ось завершивши коло, зупинившись, ви бачите, ми вже отримали квіточку. І ви подивились і відчуваєте, що потрібно – продовжувати або зупинитися. Я обираю продовжувати. І ми зараз познайомимося з новим і ще з одним елементом петриківського розпису. Я обіймаю коло з одного боку. Це криве зернятко, тільки видовжене. Працюю від кінчика пензлика, поступово його тягну і присаджую. Ось так. Це початок цибулинки. Цибулинку. Чому цибулинка? А ви зараз побачите. Бачите, саме поступово цибулинка малюється, перш за все, від зовнішнього листя всередину. Можна і навпаки, але зазвичай саме ось так. Ну, тепер видно, чому цибулинка. Вона нагадує цибульку в розрізі. І повторюємо, скільки тут у нас? 8 разів. Так. Пані Ліля, це дуже гарний вибір саме тонованого паперу, бо зараз так показово видно. От на білому воно б не було так. Дякую вам, що ви обрали саме цей тонований папір, да, і білу фарбу, тому що це насправді от в прямому ефірі на майстер-класі це дуже-дуже гарний вибір. Чудово. Так. І ви бачите, хто за мною не встигає, то у вас є можливість в будь-який час підняти очі від свого малюнку і подивитися. Я свою цибулинку повторювати буду 8 разів, аж 8 разів. Сьогодні нескладна композиція, і вона має на меті саме показати всі основні елементи петриківського розпису. От я казала на початку нашого ефіру, що малюнок кошачкою, якщо ви робите відбиточки кошачкою, це вже петриківка, так.
Але Петриківка не буває без цибулинки. Цибулинка є основне. В Петриківці навіть встановлений пам'ятник цибулинці. Так, Серйозно? В селі так. Петриківка? Нам директор, Ух ти! Цікаво, нам така директор музею інформація. показувала. Ми з'єднувались онлайн. Зараз, на жаль, подорожі не дуже можливі, але Мгм. є в нас онлайн-простір, і там є пам'ятник цибулинці. Я раджу, хто буде там, обов'язково відвідати. Чарівно. Я знаю, що була якась така цікава подія нещодавно, да? І ви там приймали участь, пані Ліля, тому що я бачила, що подяка була від директора музею вам, що А, ви В можете нас нам трішечки про в це нас з Петриківкою, розказати? з Петриківським музеєм, спільний проєкт. Він почався минулоріч і триває й дотепер. Він ділиться на курси. Пані Любов Васильівна під'єднується, і ми з ними. Вона проводить і екскурсії, ми разом і співали. Вона в мене була онлайн на відкритті виставки. Ну і, звісно ж, я Так. працюю з дівчатами і за популяризацію петриківського розпису. Дуже приємно, вони мені прислали подяку. Так, вітаємо вас, тому що це насправді Дякую. приємно. Да. Так, бачите, зростає у нас краса. Що цікаво, цю квітку можна малювати ось так, в форматі мандали, а можна її трішечки підняти вище, намалювати стеблину, ось як на марафоні було декілька референсів, і намалювати це як квітку. Так. Ну, тут прийшов час перевернути, бо навіть я не викручу так руку. Це от, кажуть, не можна. Да, тобто, Кажуть, не можна. Мені на- вчителька малювання в школі казала, ні в якому разі не повертайте. Художник крутиться навколо роботи, а робота на місці. Ні, це не так. Повертайте, як вам зручно. Це не в петриківському розписі. От коли ви малюєте, наприклад, розмальовуєте піч, бо петриківський розпис створювався перш за все і розпочинався саме з оздоблення хат. З оздоблення навколишнього з оздоблення предметів побуту, скринь. І ось важкеньку скриню ви, звісно, не повернете. Там вже приходиться крутити. Все самому. А тут ми вчимося, і тому обов'язково, як вам зручно, так і повертаємо. Тут в нас виникло запитання, не можу прочитати, від пані Ганни. Да? Розповідайте про малюнок, будь ласка, та фарби. Пані Ганна, а ви напишіть, що саме вам Фарби? цікаво, да? Так. Тому що Я розповім поки про да. фарби. Фарби я обираю художню гуаш. В нас є чудова в Україні, чудова фірма Роса. От я її раджу всім. Це прекрасна фірма. Вона і недорога, її можна купити набором, можна купити поштучно. Якщо ви не можете купити набір, можна купити 3 основних, 5. Можна 3, але краще 5. 3 – це буде жовтий, синій і червоний. А ще білий, ну чорний ми в Петриківці не використовуємо. Так, і тут зараз важливий момент. На цьому етапі, ось ще, як я казала, можна зупинитися на будь-якому етапі. Я намалювала всі цибульки, але тут зупинитися не можна, потрібно до цибульок додати стеблину. Бо всі квіти в петриківській композиції
повинні приєднані бути до чогось. Це також така І це так, важливе правило. це Так. така філософія. Якщо ви малюєте класичну композицію гілку, ви всі елементи приєднуєте. І якщо малюєте мандалу, також зберігаємо цей момент. Угу. Я приєдную. Так. Ну, ось, так. Ні, пишуть, що малюють акрилом також. От пані Анна пише, що малює акрилом. Так, акрилом також малюють. То раніше, так, коли малювали наші майстрині, да, вони робили фарби натуральні і додавали яєчний жовток. Але наразі дуже добре, тому що є сучасні фарби, такі як гуаш, і такі як акрил, от, і в яких вже там всі елементи хімічні є. От, тому акрилом, да, Так, супер, акрил також файно. малюють. Якщо ви вже з ним працювали, то це чудово. Ось я додаю коронку до квітів, оце буде О, корона. да. І я далі розповідаю про акрил. Акрил гарно. Якщо ви вже його знаєте, вже його відчуваєте, то супер. Я також малюю акрилом, але ось для майстер-класів, ті, що початкові, і для початківців все ж рекомендую гуаш. Її структура більш підходить саме для малювання на початку, бо акрил досить швидко сохне. Він дуже складно відпирається від одягу, а діти зазвичай полюбляють вимазатися під час. Тому на початку, якщо робота з дітьми, то краще гуаш. Якщо ви вже вмієте працювати з акрилом, то, звісно, акрил – це класно, він яскравий. Про жовточок. Жовточок виступає не тільки як зв'язуюче, але він дає такий цікавий ефект прозорості мазочку. А ще дає блиск роботі. Обов'язково спробуйте додати, але це до гуаші, до акрилу не потрібно. Акрил сам по собі прозорий. Це навіть іноді заважає. А якщо ви працюєте гуашю, спробуйте додати жовток. Скільки додавати, в мене зазвичай питають. Можна десь Супер. 50%, спробуйте від цього, 50 на 50, а потім спробуйте збільшити і ось погратися більше, менше і подивитися. Ще можна додавати, мені кажуть, ой, яйця дорогі, я не буду малювати жовтком. Можна клей ПВА взяти. Буде, звісно, трішечки не те, але теж класно. Теж буде ефект. І дякую вам за те, що ви нам розповіли саме про жовточок, тому що в академії багато запитують, а чому, навіщо додавати в гуаш чи клей ПВА, чи жовточок, да? Дуже часто таке запитання є. От, і дякую вам за відповідь. Миші не гризуть, потім роботи питають. Так мишей нас. зараз немає стільки. Миші, що жовточок, що папір, їй дай, тільки вона погризе. Але миші зараз, вони нагодовані, вони не будуть гризти. І ми ж зберігаємо роботи в чому? В пластиковій теці. Тому не згризують. Це я додаю, а далі ви бачите, що відбувається зараз. Ось ми намалювали. Чарівно Ось ми відбувається. намалювали, це Да. база. А далі довіртеся вашій руці. І на даному етапі я хочу, щоб ви не малювали за мною,
А із тих елементів, що я показала, ось зернятко, криве зернятко, а разом оці три елементи, два кривих зернятка і зернятко, це в нас буде горішок, це ще один такий елемент. В нас цибулька, корона, або можна ще сказати гребінець. І ось дивіться, в нас залишились пусті місця. Можна на цьому етапі, ось ми з'єднали, і можна зупинитися, а можна продовжувати. У нас залишились пусті місця, і сюди можна щось додати. Ось подумайте, що ви хочете додати. Якщо зовсім ідеї не йдуть, тоді малюйте за мною. Але те, що ви додаєте, ви повторюєте 8 разів по кількості секторів нашої мандали. Я ось додаю такі корони. Нічого страшного, якщо десь вийде несиметрично. Квіти в природі також несиметричні. Також не ідеальні. Ну і знову ж ми працюємо рукою. Це ручний розпис, це не комп'ютер, коли ми в фотошопі додали елемент, 8 разів зробили однакове. Також гарно. Не буває поганої творчості, все гарно. Але ось саме ручний розпис він має, я знову переверну, має свою таку теплоту. Ну і те, що ми повторюємо, це така релаксація, арт-медитація. Дозволяє відволіктися від сьогоденних проблем. А так як такий у нас кошачка, доволі складний пензлик. Це найскладніший пензлик з існуючих. Бо він м'який, до нього потрібно прилаштуватися. Він потребує максимальної концентрації уваги. Ви просто не зможете думати про щось інше. Так, насправді у нас закінчився ось недавно в академії, проходив такий чарівний марафон благодійний з Петриківського розпису. Дуже багато людей, це так приємно, почали саме почали малювати. Дехто писав, що не тримав пензлика в руках там десь там 10 років. Да? І зараз ми спостерігаємо за цими людьми, да, які не тримали пензлик, і вони прям захопилися і малюють. І це настільки приємно, це саме головне. Он пишуть кошачка дзен. Так. Кошачка дзен. А ще я бачу, дівчата створюють такі композиції, такі смачні, гарні. Боже, я в такому захваті, що вдалося посіяти це зернятко, і виростають такі композиції. Саме вже свої, авторські. Так, і це насправді дуже приємно, що, по-перше, в людей є чим зайнятись, да, створювати прекрасне, створювати петриківський розпис, удосконалюватися, тому що от зараз, завтра стартує марафон, який буде проводити пані Ліля. Він так і називається Петриківська мандала. От, це онлайн-марафон, да, до якого зможуть долучитися, тому що дуже-дуже часто запитують, в який час, можливо, там я не зможу чи не встигну. Всі відеоуроки в записі, от, і можна долучитися в будь-який зручний для вас час, з будь-якого зручного місця, тільки потрібно, щоб був носій, да, телефон чи комп'ютер. От. І завтра старт цього марафону, до речі, залишилося 2 місця, та, і ми потім закриваємо групу, і сьогодні
для людей, які приймають участь у прямому ефірі, діє знижка на доступ до марафону. Це знижка в 10%. Тому, будь ласка, хто хоче і кому цікаво, напишіть нам в академії, в приватні повідомлення, хочу знижку, чи напишіть просто слово «мандалочка», да, нам, і ми будемо знати, що ви хочете приєднатися до марафону. Залишилось насправді 5 місць, і старт завтра офіційно о 11 годині. Пані Лілія, настільки чарівно виходить з нами люди, до нас люди приєднуються, і з Нідерландів я бачила з Германії, з Німеччини писали нам. Тобто дуже приємно, що ви приєднуєтесь. Щодо ціни марафону, ви знаєте, там є 3 тарифи, тому напишіть, якщо вам це цікаво, да, якщо цікаво марафон, то ми надішлемо вам у приватні повідомлення посилання, де детально описано саме проходження марафону, програма марафону, деталі всі. І там також є ті 3 тарифи, і ви зможете обрати саме те, що вам підійде, да, те, що ви захочете. І там же ж за цим посиланням можна буде і зареєструватися. Так, теж з Польщі в нас дуже люди є. Вітаємо приємно. вас. Розкидало наших українців сьогодні, зараз Чудово. наразі. А Так. може, Котячка. Пензлик котячка. От, кажіть. я кажу, ви, може, з нами вибачте. іноземці малюють, це також прекрасно. Не ті. Ви знаєте, на марафоні Петриківська мандала в нас було 4 англомовні людини. І марафон був перекладений Так. на англійську мову, то люди зручно малювали. Ось навіть з Арабських Еміратів у нас. Вітаю, Боже, це так приємно. Треба було на початку запитати, звідки всі люди в нас, в мене аж мурашки по шкірі пішли. Пишуть, Боже, малюєте з нами, буде чудово, якщо ви поділитеся своїми роботами також з марафону. Не бачу, як звуть вас. У мене кольорова зараз мандала виходить, але фарби не дуже хороші. Але чудово, що ви малюєте з нами. Німеччина, так, чудово, вітаємо вас, друзі. Дивіться, який Естонія, я. пані Ліля, у нас Дивіться, який я інструмент Так. зараз беру. Це також важливий дуже. Хто бачив, хто не бачив. Це той інструмент, який не можна знайти за кордоном. У мене питають, де його не можна. Це не можна. тільки в нас є ось такі скляні, це з аптеки, піпетка. Що ми з нею? Ми купили, що ми з нею робимо? В мене ось нова, я покажу. Вона в мене потім, я ось так натягнула, і вона в мене так живе. Залишаємо пружний такий кінчик. І будемо зараз нею малювати. Нею малювали старі майстри. Оп, набираю фарбу, гарнесенько, і ставлю відбиточки. Там, де душі хочеться. Там, де є вільне місце. Вау! І Хорватія з нами, і Київ з нами, і були на благодійному марафоні, дуже було класно. Насправді марафон такий зірковий був, і це була така ідея, да, саме популяризації петриківського розпису, і чудово, що ви приєдналися і були з нами, і ми плануємо ще багато цікавих подій, тому слідкуйте, будь ласка, за новинами Академії. Буде цікаво. Так, в давнину чим малювали замість пипетки, пані Ліля питає? Пальчиками, так. Пальчиками. Це ми зараз не хочемо бруднитися.
Я зазвичай на майстер-класах кажу, а тепер ми помалюємо пальцем. А чим замінити? Пальці чим замінити? Піпеточкою можна замінити. Можна, в мене є ось такий інструмент ще. Бачите, соска. Так, І, це, супер, оце лайфхак це ще сьогодні. пальці не бруднити. Зазвичай калина малюється пальцями, але пальці ж не хочеться бруднити, потім витирати, акриловід пальців погано витирається, тому соска. І це, до речі, не я придумала, це придумали старі майстри. От як соски з'явилися, ще ті, що, знаєте, на пляшечку одягаються, то взагалі зручно. Одягається ця соска на пальчик і малюється. Я не знайшла такої. Зараз, на жаль, навіть таку знайти складно. Вони всі з прикусом ідуть, всі модні. Але це не проста. Так, але це гарна альтернатива, тому що за кордоном насправді Чи піпеток можна, немає. так, чи От, можна тут замінити ось ватною паличкою? Буде О, не так, чудово. буде Це не так от тільки зручно, але ж краще, ніж зовсім нічого. Так. І обов'язково в кінці роботи, це важливо, підписуйте. Я підпишу, мабуть, знизу. Майстри петриківського розпису зазвичай пишуть ім'я і прізвище повністю. Або пишете, якщо у вас вже якийсь є псевдонім, або авторський підпис пишете. Поки говорила. Боже, яка вона Поки чарівна, говорила, насправді, і дуже-дуже гарно виглядає на чорному тлі, на чорному фоні, білим кольором. Так, от ще раз я вам дякую, що ви обрали саме такий матеріал і такий колір, тому що зараз дуже показово і гарно видно. От, пишуть, що ще можна замість піпетки напальник. Мабуть, ви знаєте, можна, Напальчник? мабуть. А чому Да. ні? Пробуйте все, що під руку. Під руку. Так. Малюють ще рогозиною. І знову ж таки, чим замінити рогозину? Ось нам на наших сумісних зустрічах з Петриківкою нам порадили паличкою з часнику. От, дякую, це також гарна порада. От, паличка Дивіться, чим з я часнику. підписую. Да. Це гостре перо. Пензликом підписувати незручно. Угу. Вже ви, мабуть, і каліграфію також, да? Вивчаю. Вивчали, тому що... Це те, що Ага, вивчити дуже неможливо, гарно. можна тільки постійно вчитися і напрацьовувати. Ось так. Так, і практика. Чарівно. Який розмір у вас? Ви питаєте А4. розмір чого? А4, Пензлика? розмір листочка А4. Звичайно. Ага. Чарівно. Чарівно. Пані Ліля, дякуємо вам щиро за чарівний такий показовий і інформаційний майстер-клас, за такий чудовий ефір. Друзі, ще раз я хочу вам нагадати, що завтра в Open Art Академії старт марафону Петриківська мандала, де пані Ліля буде вести цей марафон, буде давати зворотній зв'язок, буде підказувати, радити. Дуже гарно, дуже гарно. Дякую. Пишуть нам і сердечки, і махають. Тому запрошуємо вас приєднатися завтра на марафон. І для вас, для тих, хто сьогодні з нами, насправді такий приємний подарунок. Це знижка 10%. Залишилось лише 2 місця. Тому, будь ласочка, напишіть в приватні повідомлення слово «мандалочка» чи «хочу на марафон». І ми вам надішлемо посилання на марафон і надішлемо вам
промокод, за яким ви зможете долучитися до марафону Петриківська мандала. Друзі, дякуємо вам. Дякують пані Ліля вам також. Запитань я більше не бачу. Цей прямий ефір буде збережений в аккаунті. Дякую. Тому до Дякую нових всім, хто малював зустрічей. сьогодні зі мною. Бажаю, щоб ваше бажання, ось те, що ми вклали в серединку, обов'язково здійснилося. До нових зустрічей на марафоні. До нових До побачення. зустрічей. До побачення.